Привіт, друзі! Я перебуваю зараз у Львові і планую піти і купити собі нову марку «Руський воєнний корабль «Ідіна». Зараз прогуляюся в головний поштамп та покажу вам, що є в наявності. Гуляю по місту трішки. Отаку знайшов магазинчик «Скриня спогадів». Зараз покажу, що там цікавого є в цьому магазині. Це такий зовсім невеличкий антикварний магазин, в якому можна побачити посуд, якісь антикварні речі. На жаль, з приводу монет я запитав, у них немає ні українських монет, ні європейських, але було приємно побачити щось таке звичайне, просто магазин антикварних речей. А хто зараз у Львові чи тут часто буває, напишіть мені у коментарях, куди можна поїхати, подивитись, які є магазини монет України, які є, може, барахолки, які зараз працюють. Напишіть мені у коментарях. Я приїхав, це поштамп, вулиця Словацького, 1. Побачив там дуже багато різних і марок, і конвертів, і навіть монети України. Зараз я покажу, що я купив. Але, на жаль, сьогодні марки не було. І поки я там дивився, що знімав на камеру, ну дуже багато людей прийшло, мабуть, людей 20-30 зробили невеличку чергу і хотіли купити собі цю нову марку. Ну, вона з'явиться трішки пізніше, а зараз можна вибрати собі якусь іншу марку, або такі, бачите, дуже цікаві альбоми. Вони виробляються повністю заповнені з марками та з інформацією на тему цієї марки. Бачимо, є і футболки, і якісь конверти. А ціни, ну, такі собі, 150 гривень за комплект отаких от марок. Це, мені здається, не дуже дешево. Якщо б я купував, я б брав би собі, мабуть, якісь монетки на ці гроші. Взяв отаку ось рамку з монетками, як ви знаєте, як називаються ці монети. На жаль, самих монет у мене поки що немає. І взяв ось такий буклет Національного банку з маркою до кіностудії. Якщо хочете, щоб я більш детальний зробив огляд цієї монетки, показав, розказав, напишіть мені. Бувають отакі марки, не дуже дорогі. Одна штучка коштує 12 гривень. І ось давайте вам покажу набір марок, які вийшли ось такій от книжці. Ми бачимо, що вони тут вкладені, і є опис події, до якої такі марки випускалися, виготовлялися. Ціни на такі набори від 400, там, майже 500 гривень і до 2000. А от самі останні роки, які я побачив у головному відділенні, вони коштували, ну, щось, ну, дуже реально, мені здається, дорого. Хоча це повна така поліграфія, дуже яскраво виглядає. От ці, от, мабуть, ви бачили ці дуже гарні марки на деяких YouTube-каналах. Напишіть мені у коментарях, а хто збирає саме марки. От мені здається, що тема більш марок вийшла на другий такий етап фон, а більше зараз люди збирали саме монети України. Мені здається, хоча саме марки легше всього перевозити, легше всього забрати з собою, якщо ви кудись там виїжджаєте, наприклад, там за кордон. Бачите, тут 2011 року навіть отакий от комплект марок є. Я так зрозумів, щороку вони видавали такі альбоми. І якщо ви плануєте собі купити, наприклад, кожного року, то просто погуляйте, пошукайте на відділеннях Укрпошти, на різних маленьких, яких середніх, може у головному відділенні. От якщо ви у вашому місті бували, напишіть, будь ласка, у коментарях мені, що саме у наявності у вас є і які ціни.
Чомусь мені здається, що ціни у різних магазинах Укрпошти вони будуть однакові. Що можна ще сказати? Якщо ви збираєте саме монети України, я би радив вам купити окремо марки, на яких зображені монетки. І ви можете зробити такий комплект. Якщо у вас якась монета з видатною особистістю чи чимось іншим, ви знаходите саме таку марку. І це вже такий міні-комплект вашої монети України і марки. Якщо комусь будете дарувати, чи якось навіть собі оформлювати дома стенд, то воно буде, ну, виглядати просто шикарно. Саме отакі от альбоми з, вже з марками, з описами, я навіть не знаю, кому порадити. Може дарувати дітям, бо 400 гривень, наприклад, цей альбомчик коштує, це, мені здається, реально нормальна ціна, і можна, наприклад, на день народження подарити, якщо дитинка буде читати і розглядати ці українські марки. А що ви думаєте з цього приводу? Хотіли б собі такий альбомчик? Ну, взагалі, я не дивився по ринку цих марок, яка в них ціна, наприклад, на Віоліті, можна їх там продати і заробити щось чи ні. Моя тема, по-перше, це монети України, антикваріат, антикварні вироби, які більш-менш ліквідніші, ніж ці марки. Ну, напишіть вашу думку, що ви думаєте. Ну, мені здається, у Львові така тема йде, і люди цікавляться. Дякую, що подивились. До зустрічі в новому відео.